Правопорушення чи підстава? Патрульна поліція Дніпра звітує. Почали кримінальне провадження проти свого ж працівника. Один із командирів управління зберігав при собі щось схоже на наркотичні засоби. Перевірка виявила 4 пакетики речовини, схожої на метамфетамін. Зараз їх відправили на експертизу. Колеги не виключають, що патрульного підставили. Тож прискіпливо перевірятимуть усі версії. Якщо провину доведуть, вона підлягає покаранню за статтею 309, частина 1. Тоді працівника звільнять і вчинять за законом. Якщо є підозра любого із працівників у вчиненні злочину, ми будемо реагувати на ту підозру досить жорстко і адекватно. Оскільки, якщо є ймовірність, хоча б 1%, те, що даний працівник дійсно приймає метамфетамін, дійсно там його купляє, споживає, повірте, ми одразу дали згоду на спільну розробку даного працівника і на спільне затримання.